Ремонт під'їзду на проспекті Богоявленському та україно-японська акція «Захистимо білих ведмедів». Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Тридцять років в під'їзді будинку за адресою проспект Богоявленський, 40, не робили ремонту. Хто має його робити? Департамент житлово-комунального господарства, керуюча компанія чи самі мешканці? Дізнавались кореспонденти Суспільного. Вперше Петро Іщик звернувся щодо проведення капітального ремонту в під'їзді на той момент ще до житлово-експлуатаційної контори «Зоря» у 2017 році. Нам, в общем, далі сказали, що ваше звернення. Нам сказали, що ваше звернення буде направлено в департамент житлово-комунального господарства на включення в план капітального ремонту на 2018 рік. 2018 рік минув, а ремонт ніхто не зробив. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Грєпін каже, що в їхні обов'язки не входить проведення капітального ремонту у під'їздах. Які б не були обращення, письма, не знаю. Які б не були звернення, листи. Кажу досить зрозуміло і відверто. Департамент не проводить капітальні ремонти під'їздів. У вересні 2019 року Петро Іщик вдруге написав заяву до комунального житлово-експлуатаційного підприємства Миколаївської міської ради «Зоря» щодо проведення капітального ремонту у під'їзді. Затекші ті стіни, їх треба... Стіни, які затекли, з них треба збивати штукатурку. Треба по-новому штукатурити, треба по-новому все пофарбувати, побілити. Мешканка будинку Ольга Шевцова показує, в якому стані стіни. Стан стіни аварійний. Ми не встигаємо тут підмітати постійно. Уже бачите, сиплеться вже не просто штукатурка, а вже скоро до каміння дійде. Скаржаться мешканці будинку і на незадовільний стан вікон. Тому що це не вікна, це так. Тому що це не вікна, це пародія на щось. Директор комунального житлово-експлуатаційного підприємства Миколаївської міської ради «Зоря» Володимир Курятник каже, до тарифу, за яким платять мешканці будинку, а це 4 гривні 99 копійок за один квадратний метр, проведення капітального ремонту не входить. Керуюча компанія може провести лише поточний ремонт. За рік на рахунок керуючої компанії надходить близько 15 тисяч гривень для надання послуг мешканцям будинку. Як вихід, вихід, то, що я пропонував, тобто, щоб вони наняли людину, яка б провела в них ремонт, ну а ми забезпечимо матеріалами для того, щоб цей капітальний ремонт під'їзду був проведений. Коли вони прийшли, то ми підрахували десь 4-5 тисяч для того, щоб ті матеріали, щоб там провести роботу. Там і сатан-гіпс, і цемент, і покраска, і штукатурка, і... Тобто всі матеріал там, і краска, і кисті. Юристка Ольга Савицька говорить, у мешканців будинку є два способи, щоб зробити ремонт у під'їзді. Перше, це самим зробити ремонт під'їзду, зібрати кошти і зробити. І є ще інший варіант, можна укласти додаткову угоду з управляючою компанією, обумовити термін там 3, 5, 6 місяців, за який люди будуть здавати цільові кошти на саме на ремонт під'їзду, і по закінченню цього терміну управляюча компанія повинна буде зробити їм вже ремонт. Вже силами управляючої компанії. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському зоопарку вперше відбулася україно-японська акція «Захистимо білих ведмедів». Захід підготували співробітники зоопарку та японська асоціація пінополістиролу. Мета заходу – привернути увагу людей на проблему збереження білих ведмедів, які потерпають від глобального потепління. Наша сьогоднішня подія називається, наша кампанія називається «Збережемо білих ведмедів і зупинимо глобальне потепління». І наша одна із наших цілей – також поглибити зв'язки, дружні зв'язки між Україною та Японією. І саме тому ми сьогодні відвідали Миколаївський зоопарк. Як, я думаю, ви добре знаєте, зараз білі ведмеді стоять перед тою великою проблемою, що їм стає тяжко добувати собі харчі через танення льодовиків на полюсі. Миколаївський зоопарк – єдиний в Україні, де проживає троє білих ведмедів. Нанук та Зефірка – їхня ведмежа Сметанка.
У нас зараз тримається пара дорослих. Це пара дорослих ведмедів і дівчинка, яка у нас народилася. Ось їй незабаром вже 2 роки. За програмою вона має виїхати до Китаю, а натомість вже отримали жирафів. І якщо вийде вирішити на рівні міністерства в Києві, то привеземо і слонів. На захід прийшли б близько 200 містян. Всьому живому на нашій планеті потрібен порятунок, тому що людина багато шкодить живим істотам. От, а білі ведмеді в нас нездавна з'явились в Миколаївському зоопарку, ми всі з задоволенням ходимо на них дивитись і слідкуємо за їхнім життям. Вони плавають. А м'ячиком грається Нанук? Так. А як звуть маму ведмедицю? Сметанка. Ні, це дівчинка, це їхня дочка, так? А мама? Зіфилка. От. Японська делегація привезла для ведмедів подарунки – 3 товстолобів. Для них це звична піща. Для них це звична їжа. Вони дуже люблять товстолоба. Розбирають його буквально до останньої кісточки. Особливо, коли риба така ось велика, це свого роду і збагачення навколишнього середовища. Є чим зайнятися і розібрати її по частинах. Але додатково, звичайно, до м'ясного і рибного раціону вони ще отримують кашу вівсяну. Подивитися на білих ведмедів з мамою та братом прийшов 12-річний Артем Жоржа. Ця тварина для хлопця серед найулюбленіших. Я бачив, як вони дуже хотіли спіймати рибу з води, коли її їм кинули, та потім її з'їсти. Мені подобаються білі ведмеді, тому що вони хижаки, сильні, дуже гарні. Та це рідкість, їх рідко можна побачити, тому що вони живуть на полюсі. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Зараз передаю слово моїм колегам з ранкового шоу «Новий день». Ірина Федоровська та Олена Клепа продовжать. Ми з вами зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:30.